У Брюсселі відбувся неформальний міні-саміт Україна-ЄС. За участі Петра Порошенка, очільників Європейської ради, Європейської комісії та Європейського парламенту. На зустрічі обговорили розвиток відносин між Україною та ЄС на найближчу перспективу та скоординували спільну протидію наявним викликам. Петро Порошенко закликав ЄС продовжити санкційний тиск на Росію для звільнення всіх українських моряків та інших заручників, а також для повного звільнення території України від російської окупації. Йшлося і про зміцнення енергетичної безпеки України у взаємодії з Європейським Союзом, зокрема, забезпечення газового транзиту та запуску енергетичного мосту Україна-ЄС. Міні-саміт, який зараз буде відбуватися, він є унікальним по своєму формату, бо ніколи Україна не зустрічалися одночасно на одній зустрічі із президентом Європейської ради, із президентом Європейської комісії, із президентом Європейського парламенту, із віце-президентами, члени Єврокомісії, де ми маємо дуже щільний порядок денний. По-друге, саміт унікальний по часу, оскільки він відбувається за 10 днів до виборів, і це є абсолютно чіткий формат підтримки. Не просто підтримки Порошенка, а підтримки України в наших євроінтеграційних прагненнях.